Так, майбутні мешканці будинку на Рясному вітають свого забудовника, а згодом не пускають до кабінету. Такі концерти поміж покупцями квартир на Величковського, 61 та гендиректором компанії «Ірокс» відбуваються щотижня. У тому будинку досі немає газу, хоч здати його в експлуатацію мали ще 2 роки тому. Директор компанії пояснює, для оплати послуг «Львівгазу» бракує коштів. І бідкається, довелося самому придбати обладнання, яке начебто мав надати «Львівгаз». Все, що ми справді купили і змонтували, оця внутрянка, лічильники, все, що є змонтовано і зроблено, це мав робити «Львівгаз». За ті гроші, які ми мали мати. Мовляв, є мешканці-боржники, що досі остаточно не розрахувалися. Людей це обурює. Ви заплатили тільки 600, а вимагають заплатити 1 900 000. Неправда. Добре, чому ви це так не добре, давайте зробимо простіше. Ми купили все обладнання. Ігор Микичак показує список так званих боржників, начебто справді багато. Тільки ось мешканці кажуть, оплатити додаткові метри, тобто ті, які не співпадають із проектною документацією, мали після завершення будівництва. Так написано в договорі. Та ось гендиректор «Іроксу» вважає, що завершення будівництва – це лише зведення стін будинку. Не здачу об'єкту в експлуатацію, а після обмірів БТІ. Директор «Іроксу» пропонує й інший варіант, аби люди самостійно вимагали гроші у сусідів-боржників. Мовляв, так газ буде набагато швидше. Давайте ми сядемо, списки беремо. І то ми маємо дзвонити по тих списках? Люди, давайте так. Ви маєте менеджери, дзвонять. Нарікають мешканці, що в будинку й води немає. Вона є лише у підвалі, а на поверхах ні лічильників, ні води, ні труб. Та Ігор Микичак із цим не згідний. Цей корпус має насосні зроблені, вода, каналізація зроблена, територія обгороджена, зовнішня інсуляція є, будинок є, штукатурні роботи викинчі. Замовником цього об'єкта є міське управління МВС у Львівській області. За словами мешканців, «Ірокс» зводить будинок на їхній землі, натомість силовикам надає квартири. Тож допомоги вирішили просити у поліцейських в головному управлінні Львівщини. Після коротенької наради з правоохоронцями кажуть, їм підкинули інший варіант. Можливо, ми просто ті кошти, які ми маємо за додаткові квадратні метри, там буквально кожна людина по 2-3 квадрати, які має доплатити, значить ми без транзитного рахунку будемо просто відправляти на Львівгаз, не включаючи сюди оці перерахунки на ПрАТ «Ірокс». Ми ж у той час вирішили навідатися до будинку, де, за словами гендиректора, і вода, і світло, і облагороджена територія. Зараз нам комунікація, головне, щоб була вода, газ, світло зараз ми маємо, ну і сама комунікація, і, ну, має в виду і прибудинкова територія, і фасад. Кажуть, будинок ось так стоїть уже понад 2 роки, тож куди подітися, багато хто не знає. В березні місяці 16-го року він мав здати будинок в експлуатацію. Ми мали вже отримувати документи на квартиру, а зараз я живу в орендованій квартирі. 1 вересня я сюди збираюся зайти жити, бо мене виганяють з орендованої квартири. Ми ж на місці бачимо, що замість облагородженої території під будинком будматеріал і болото. В під'їздах немає світла, ліфти без кнопок, а вода хіба що з недоробленої ринви під дахом. І газом навіть не пахне. У Львівгазі пояснили, забудовник уклав договір, за яким мав би заплатити 1 900 000 гривень за всі роботи, обладнання і безпосереднє підведення газу до квартир. То, що він собі купив обладнання, ну, я за нього радий, що він купив, але то ж є певні умови, які треба виконувати і дотримуватися законодавством. Якщо забудовник обіг наперед, почав купляти обладнання, ну, для чого це було робити? Є певна сума договору, яка є укладена, заплатила, ми купили, встановили. Ну, є процедура. З тим забудовником, що не об'єкт, це проблемний. Коли ж ці люди нарешті заїдуть до своїх квартир, наразі невідомо. Тим часом «Ірокс» зводить ще кілька об'єктів, деякі без містобудівних умов і обмежень. Незважаючи на те, що Ігорю Микичаку висунули підозри у шахрайстві й підробленні документів. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.